Друзі, сьогодні 34-й день челенджу. Багато балакати не буду, багато роботи сьогодні. Ну що, поїхали? Ну що, ребята, перший підходик, поїхали, да? Кінець відео я хотів би сказати, друзі, що ми з братом їдемо в Одесу. Одеса, зустрічай нас. Наступних 2 дні 100 ми будемо робити на морі. Всім успіху!